хочу стати захисником природи. Я хочу стати археологом. Я мрію стати балериною. Я хочу стати модельєром. Я мрію стати конструктором Лего. Ми працюємо для того, аби мрії наших дітей ставали дійсністю. 1 вересня цього року всі першокласники підуть до нової української школи. Створено передумови для справжніх змін. Усі вчителі підвищують кваліфікацію, уряд піднімає зарплати педагогам і виділив понад 1 мільярд гривень для оснащення шкіл. Пілотування нових стандартів і методик вже відбувається у 100 українських школах. Ми готуємо дітей до життя у новому світі, де потрібні не лише знання, а вміння працювати в команді, вирішувати складні проблеми, володіти своїми емоціями, розуміти почуття інших. Нова українська школа дає дітям практичні навички для життя. Я радий, що моя донька має можливість застосувати свої знання на практиці. Вчимося через світ навколо нас. Що таке вода, космос, доброта? Весь теоретичний матеріал ми підкріплюємо практикою. Знання допомагають у повсякденному житті. Наприклад, як самостійно порахувати бюджет, купити та приготувати їжу. Сьогодні вранці, коли приготувала бутерброд своїй доньці, почула від неї, що ціна цього бутерброда складає 9 гривень. Була вражена, бо ми в своєму дитинстві навіть про таке й не замислювалися. Як поводитися в школі, дома і на вулиці? Ми сьогодні вчили дорожні знаки. Тепер я знаю, що вони означають. Вчимося мати власну думку, створювати власними руками, аналізувати чуже і презентувати власне. 6-річній дитині цікаво пізнавати світ через гру, а науку – через світ. Це тільки здається, що ми граємось. Насправді ми читаємо, пишемо і рахуємо, але тільки у грі. Оцінки, що пригнічували малюків, замінило портфоліо особистих досягнень. Врахувати те, що діти різні і учні різні, ми повинні, створюючи нову школу. Важкий портфель залишився в минулому. Коли ми на уроці використовуємо новітні технології, для дітей це набагато цікавіше. На планшеті яблука рахувати веселіше. Повага до кожного змінила зрівняйлівку. Сьогодні важливий розвиток природних умінь кожної дитини. Турбота про емоційний стан і здоров'я дитини – пріоритет нової української школи. Коли ми навчалися в школі, вчитель міг обговорювати недоліки дитини. Він навіть міг висміяти її перед усім класом. Я дуже рада, що в новій українській школі немає такого місця. 6-річки в постійному русі. Заняття та спортивні ігри на свіжому повітрі. Нова українська школа проти парт, проти стін, проти муштри. Вона за природний ритм життя дитини. У школі панує атмосфера довіри і взаємоповаги. Створено безпечний простір без насильства та цькування. Ми тут у школі займаємося і карате, і шахами, і лего збираємо. Вчитель – важливий дорослий, який навчає спілкуватися та розуміти почуття іншого. Допомагає правильно реагувати на небезпеку. Я виховую дітей на засадах добра. У безпечній школі розкривається кожна дитина. Мені подобаються всі уроки. Без оцінок, без принизливих повчань. У кожного учня свій шлях і свої маленькі досягнення. Замість батьківських зборів – індивідуальні зустрічі і спілкування. Мій син засмучується, коли не йде до школи. Йому там цікаво. Уперше уряд виділив понад 1 мільярд гривень на обладнання початкових шкіл в усіх куточках України. Є всі документи, скільки отримано, скільки витрачено, у батьків є змоги контролювати все це. Детальні фінансові звіти школи зобов'язані оприлюднити на сайтах шкіл та місцевих управлінь освіти. Учителі і батьки, ми партнери у вихованні наших дітей. Разом зможемо створити школу, де важливий успіх кожної дитини.